Зі всіх хвороб суглобів артроз являється найрозповсюдженішим, яким за статистикою хворіє від 10 до 16% людей земної кулі. Як правило, артроз утворюється не швидко і починається з ураження одного суглоба, але через деякий час в процес залучаються і інші суглоби. Якщо хворобу не лікувати, з роками виникає біль при русі. Що робити, запитаєте ви? Звертайтесь в клініку здоров'я, де професійні лікарі швидко поставлять вас на здорові ноги. Сьогодні мова піде про деформуючий артроз. Це захворювання досить розповсюджене в нашій країні серед людей літнього віку. Що відбувається при дефартрозі? Це захворювання суглобів, власне, захворювання хреща суглобового. На першій-другій стадії відбувається розволокнення хрящової тканини, на третій стадії відбувається руйнування хреща, оголяється кістка і виникає біль, ростуть остеофіти, які ще підсилюють больовий ефект. Все це супроводжується запаленням. На сьогоднішній день існує маса методів лікування цього захворювання. Ну, це фармакологічні препарати, такі як протизапальні ліки і хондропротектори. Тобто препарати, які захищають хрещ від руйнування. Не існує препарату, який би міг відновити хрещ. Задача їх – це захист від руйнування, від цього розволокнення і розтріскування хреща. Окрім фармакологічних препаратів, існує також лікування за допомогою фізіотерапевтичних методів. Сьогодні ми можемо запропонувати відносно новий метод лікування – це метод діатермії. Принцип лікування такий – модуль генерує імпульси, які через випромінювач попадають на поверхню тіла і проникають глибоко до 13 см в глибину. Потім це викликає коливання тканин, клітин, і відбувається генерація внутрішнього тепла. А вже тепловий ефект призводить до покращення обмінних процесів в самій хрещовій тканині. В результаті цього посилюється синтез біологічно активних речовин, які стимулюють метаболізм хреща, пригнічується запальний процес, ну і покращується кровотік. Лікування за допомогою діатермії не болюче. Людина практично нічого не відчуває, навіть не відчуває того тепла. Оскільки тканина, зовнішні тканини не нагріваються, нагріваються лише внутрішні шари. От, і тоді вже створюється, скажімо так, лікувальний ефект. Рекомендований курс лікування – це 10-15 днів. І вартість курсу лікування, це, якщо 10 днів, то це 750 гривень. Такий метод лікування, він, на жаль, не дуже поширений в нашій країні і в нашому місті, але які ще переваги цього методу лікування? Те, що він практично не дає побічних ефектів. Якщо при медикаментозному лікуванні деформуючого остеоартриду використовуються протизапальні ліки, які мають побічний ефект, такі як виразки шлунку, гастрити, також вони мають токсичний вплив на печінку, то лікування апаратними методами цих побічних впливів не мають. Тому я хочу наголосити, що люди, які мають супутні захворювання, такі як гастрити, виразкова хвороба, шлунко-хронічні гепатити, і не можуть собі дозволити тривалий прийом препарату, фармакологічного препарату, то це чудова альтернатива для них. Крім деформуючого остеоартрозу, така процедура як діатермія може використовуватись також і при остеохондрозі, що, власне, те саме, що й дефартроз, тільки страждають хрещі інших суглобів, при бурситах, при захворюваннях і травмах менісків, при розтягуванні зв'язок. А також використовується і в практиці і гінекологів, і отоларингологів, і пульмонологів. Ну, маса точок прикладання цього апарату є, який, на жаль, не використовується в повній мірі.